Добре, сьогодні ми поговоримо про Тайвінт. І для багатьох людей може це трошки контроверсійна тема бути, але це по факту досить один з популярних підходів і фреймворків, можна так назвати, для того, щоб писати стилі для ваших інтерфейсів. Ось так. Чого я сказав інтерфейсів? Бо Tailwind можна юзати як і в вебі, так і на React Native, так і для десктопних додатків, навіть якщо ви там пишете цікавились мовою програмування, наприклад, Rust, і там є дуже гарні фреймворки для написання десктопних додатків, і також вони для того, щоб трошки хайпанути інтеграцію, то і він допідтягує. Досить цікаві солюшни, не завжди вони готові до реального світу, але таке. Якщо у вас будуть потім якісь питання, де такі всякі про такі цікаві речі, де можна Tailwind зав'язати, та будь-які питання про Tailwind, будь ласка, їх задавайте. У нас буде в кінці Q&A сесія невеличка. Ось, добре. Про що ми сьогодні будемо говорити? Така тема досить об'ємна, ледь поміщається на слайд, але все дуже просто. Ми сьогодні будемо говорити про теми, ключі. В такому ключі, що не тільки як Tailwind підтримує Dark клас, і ми можемо стилізувати під світлу кольорову тему або темну кольорову тему, але ми трошки крок ще далі зробимо по цьому, і ми будемо говорити, як можна підтримувати будь-яку кольорову схему, будь-які кольори, і не тільки кольори. Оскільки тема це не тільки про колір і то, як ваш сайт виглядає. Наприклад, на різних кольорових схемах, але і це про розміри, про шрифти, і в принципі все, що можна з CSS-ом зробити, це можна запхнути і в тему, і якраз таким загальним словом це назвати тема. Ось. Добре. І ж наступний крок ми ще поговоримо про те, як можна композувати і створювати компоненти, які в собі мають декілька варіацій. Тобто ми багато бачили, і, мабуть, самі розробляли сайти, на яких є, ну, дуже банальний приклад кнопка. Ми якраз з неї будемо робити приклад. Те, що кнопка може бути повністю якась залита, може бути outlined, може бути ghost, є різні розміри кнопок, є різні шейпи для кнопок. Якраз поговоримо, як нам Tailwind може допомогти в цій ситуації, тобто як можна, як я вирішую такі проблеми, і так, якраз це буде дві невеличкі демки про компоненти і про теми. Для компонентів я буду використовувати React, але в принципі це не важливо. Там не буде нічого а-ля React Specific, там буде все про стилі, про Tailwind. Ось ви можете цей approach аплайти на будь-які фреймворки, які ви використовуєте. Ось навіть частина про тему я буду використовувати Astro. Трошки старіла версія Astro, але ну, не важливо. Хоча є дуже цікавий трік, тому що Astro також підтримує React, ну, компоненти, ви можете без проблем. Якраз компоненти там в мене є деякі, але не про них буде розмова. Ось і. Після цього ви можете задавати питання, але ще раз нагадаю, якщо у вас є якесь питання, будь ласка, піднімайте руки, пишіть в чат. Я буду давати на них відповіді по мірі доступності. І якщо ці питання не будуть якісь там складні, а якщо їх назбирається трошки багато, ми перенесемо їх на завершальну частину нашої презентації. Ось. Але спочатку я хотів би поговорити, чому Tailwind, чому. В моєму випадку, чому я цей approach, framework і solution дуже люблю і використовую для своїх проєктів. І рекомендую і інколи адвокейчу і форшу якісь тіми, якщо бачу якісь проблеми, які Tailwind може вирішити на конкретному проєкті. Ось. Почнемо з такого досить цікавого слайду, можете не вчитуватися, але я думаю, це доволі знайома для вас штука, що ви починаєте писати якісь стилі для ваших компонентів. Тут зліва є навігаційне меню, там по центру є картка якась, там ще pricing table. Ну, в загальному це не важливо. Коли пишеться такий складний каскад, я би сказав, його трошки іноді важко зрозуміти.
Іноді ви думаєте, чому стилі не опаються так, як треба, особливо з нестінгом, інколи там пропустили якийсь комбінатор, ну і купу різних причин. Такі селектори насправді дуже важко розуміти, і коли ви, наприклад, відкриваєте розмітку вашого сайту, компоненту, ви бачите ці класи і думаєте, а як воно ж виглядає? Ви не можете ні разу відразу сказати, як воно виглядає, як воно працює. Ось може там якісь стилі на ховер, фокус і так далі. Ви залазите в CSS і починаєте спробувати цей великий каскад для вашого компонента чи секції і думати, що там від чого віддосліджується, як воно повинно працювати, і також ну, будь-який ваш. Якщо вам потрібно щось змінити на сайті чи в компоненті, ви кожен раз у вас CSS стараєтесь зрозуміти, особливо якщо це не ваш CSS. Ось. Це один з таких, що часто ви робите, і так само я роблю часто. Ось. Другий момент, що ось такий підхід, пов'язаний з стилізацією, просто використовуючи звичайний CSS, його важко підтримувати якби в гарному шейпі організовано. Тобто вам потрібно завжди домовлятись про якісь правила. Тобто, от, наприклад, дивлячись на цей слайд, як простіше сказати, якщо нестінг дуже великий селекторів, ну, відповідно, це якесь когнітивне навантаження несе. І тому якісь є правила, гайдлайни, що там, наприклад, несіть не більше там двох левелів чи трьох левелів, щоб якось тримати ці речі організовано, щоб вони не розростались і їх потім не було дуже важко мейнтейнити. Ось. Але як би ви не старалися, як би я в свій час не старався тримати це все організовано, якось щоб мейнтейнити легко було. Насправді, в будь-яких проєктах, які я зустрічав, над якими я працював, CSS це перша штука, яка стає unmaintainable, дуже складною. І CSS, артефакти, які потім на білді, ну, створюються під час білдання, потім статичні артефакти створюються, це якраз перетворюється на якби. В лапках сказати кодовище невикористаного коду. І часто я себе ловив і бачив інших девелоперів, які просто дуже бояться влазити в код, які там, наприклад, 5 років тому, якщо вже ці проекти давно в продакшені і ну, давно були розроблені, вони часто бояться лізти в CSS, який був давно створений. Тому що щось можна випадково зламати, і це може потягнути, якщо особливо в продакшені це все, то може потягнути там до серйозних наслідків, що там layout, в принципі, сайту розвалиться. І якраз такі є страхи в багатьох девелоперів, що краще дописати свій додатковий код, ніж залазити, проставити якісь додаткові класи, ніж залазити в щось, що вже написано, що давно працює, і щось там міняти. Ось, це якраз такі проблеми, якими я часто зустрічався. Потім, ну, під час своєї професії, кар'єрного, як би сказати, розвитку, я почав задуматись, а як такі речі, ну, інші девелопери, інші, може, якісь системні підходи є для того, щоб цей CSS якось зробити так, щоб він гарно виглядав, щоб він був зрозумілий. І найбільше мене цікавило, як можна це зробити так, щоб через там 3 місяці, півроку чи навіть рік я би зайшов на свій проект або код, який я писав, і я точно знав, як цей CSS працює, як все виглядає. Ось. І насправді почав ресерчити в цьому напрямку, і ви також, мабуть, це робили, і, мабуть, також зустрічалися з різними підходами, там, наприклад, BEM, наприклад, там
Atomic CSS, ну і в такому плані. Точно можу не пам'ятати ці назви цих підходів, але от я там спробував з BEM, але було дуже цікаво, не більше, ніж на один проєкт. Ну так, маленька ремарочка. Також дивився багато всяких презентацій, які там за архітектуру фронтендів і як робити не тільки от вас JavaScript, але й стилі maintainable. Ось, і ну я скажу відразу: мій досвід не є чимось унікальним. Багато хто з цими проблемами зустрічався. І є така дуже цікава стаття от від Ніколаса Галлегера про семантику і архітектуру. Ось, і там такий квот є в нього, що найбільш reusable компоненти можуть бути тими, які мають класи, класнейми, які незалежні від контенту. Типу, такі всі ваші там підходи, наприклад, той ж самий BEM, який там каже, оце є профайл юзера. Ось цей профайл якийсь там має модифікатор, наприклад, highlighted, або, наприклад, LG, пов'язаний з розміром, якраз розвалюється оцим єдиним якби коментарем від Ніколаса Галлегера. І, типу, ти починаєш думати: а як можна ж так писати, що класнейми мають бути як відірвані від того, що ми хочемо показати. Та, в принципі, дуже просто. Ось, у нас є якась розмітка, досить в даному прикладі дуже проста. Я впустив класнейми там на хідер, на контент і на кнопку, але це не є дуже важливо. Зазвичай, в принципі, в багатьох випадках стилі отак пишуться. У нас є якась картка, де показано user profile. Ми відповідно даємо йому класнейм user profile, потім якийсь невеличкий каскад описуємо. Тобто user profile header має такий бути, там контент такий, кнопка така в цій картці має бути. Ось, але насправді, якщо придивитись до яйки і подумати, що ну, як я можу відв'язати цей user profile від того, що цей компонент показує. Якщо цей, наприклад, компонент відображається в картці, то логічно би його просто назвати карткою. Ось. І відповідно, якщо в нас багато таких якихось компонентів є, пов'язані з карткою, а не тільки user profile, ми можемо цей клас заплавити на багато інших компонентів, і нам ми зекономили час, ми не пишемо CSS, і наш бандл ну, в загальному не так сильно росте. Ось. Іде вон трошки далі. Що? Якщо в нас картка може бути не тільки звичайною карткою, але й має декілька різних варіацій, як би так сказати. Наприклад, в цьому випадку картка може бути середнього розміру, і якийсь там box shadow має мати, щоб для того, щоб показати, що вона трошки над контентом висить, або ніби звисає над білим бекграундом. Відповідно, додаємо такі маленькі класи і вимагаємо вже в даному випадку одну картку, яка може бути різних розмірів, різні elevation мати. Ось, йдемо далі. Дивимося на CSS. Оскільки базові стилі для картки вже є написані, ось що робить картку Elevated та звичайний Box Shadow. Ось, і якщо придивитись до такого моменту, що карта Elevated має дуже маленьку кількість стилів, аж одну пропертю, ось Box Shadow. Тому, можливо, карта Elevated, в принципі, не має сенсу. Бо вона ніяк стилі, які всередині написані, ніяк не відноситься до картки з логічної точки зору. Ми можемо це назвати shadow просто. І так ми поступово рухаємося до utility approach. Тобто ми створюємо багато таких маленьких класів, які ми можемо потім переюзати і дуже сильно
зменшити наш output у плані CSS, і якесь когнітивне навантаження від того всього CSS, який у нас є в проєкті. Ось. Рухаємося далі. Ось до utility approach. Ось, в кінці кінців ми можемо дійти до такого моменту, що наш код виглядає як Tailwind. Я би сказав, навіть люди, які не юзають Tailwind, все одно мають певний набір цих utility класів, які дозволяють їм такі common штуки апаяти на їх дизайн-систему чи на їх layout, в принципі, взагалі. Ось. Не так страшно виглядає, як на слайді, але зазвичай ці класи можуть дуже багато місця займати в розмітці. Ми про це проговоримо трошки пізніше. Ось, що це нам дає, в принципі? Більш частіше за все, нам навіть не потрібно писати CSS, в принципі, якщо ми вже набили якийсь певний батч цих utility класів, і ми можемо просто використовувати їх і не торкатись навіть наших файлів. Ось. Що нам Tailwind з цього дає? Наприклад, ми можемо просто стартанути новий проект і писати ті самі класи. Ми можемо свічатись між проектами і бачити ті самі класи, і бачити, як воно і знати, що воно так само працює, як і працювало в попередньому проєкті. Нам не потрібно витрачати час для того, щоб на різні агріменти, ось гайдлайни. Тобто, щоб кожен тут же відпадає така необхідність, що кожен проект це щось нове знову з нуля будується. От він якраз нам пропонує такий фреймворк, апроч чи архітектуру. Ви можете це по-своєму назвати, який якраз задає цей тон, і воно однаково між всіма проектами, де ви це використовуєте. Ось, хоча і Tailwind сам по собі не позбавлений такого моменту, як кастомізація. Його можна дуже сильно кастомізнути, так що Tailwind в одному проєкті відрізняється від іншого. Ось, але це вже нюанси. Ось, і якраз перейдемо до наступного слайду і поговоримо, в принципі, чи є Tailwind це такою штукою, яким чином хоча б популярна. Як ви бачите, ну, я цей скрін зробив з NPM Trends сайту і про це додав для порівняння Styled Components Package, ну, типу, як одною з популярною альтернативою того, як ви можете писати у вас і стилі для компонентів. Ось, майже однакової лінії інколи, там Tailwind більше має, інколи менше, але 6 мільйонів завантажень, і це не є мало. Ось ще дивився таку презентацію від чувака, який зробив той івент, і він казав, що самих унікальних інсталяцій, тобто пермашин, ну тобто, які в VS Code трекаються, наприклад, що це є унікальні люди. Тобто, які стоять за тими комп'ютерами, ось тут там десь в районі 3 мільйонів інсталяцій, що також є дуже багато. Добре, зараз трошки покажу вам цікаві штуки, де саме Tailwind. Так, мою мишку треба ще знайти. Чи є Tailwind таким популярним і таким файним то, щоб використовувати його в якісь там, щоб інші компанії, може, якісь відомі його використовували. Насправді, так, його багато хто використовує. І от на сайті Tailwind на табі Showcase є якраз сайт, сторінка, де зібрано такі популярні сайти, де Tailwind використовується. От на першому місці вони відразу показують OpenAI і ChatGPT. GPT, вічно путаюсь. Тобто OpenAI, майже всіх продуктів OpenAI, що я бачив, в них всюди Tailwind. ChatGPT також всередині стилізований допомогою Tailwind. Lemon Squeezy – це така абстракція навколо Stripe. Також той він має Shopify,
І ви можете поскролити далі. Netflix, деякі сторінки також під той віндом має. Новинні сайти, багато новинних сайтів. GitHub от має свій research веб-сайт також на той вінді. PlanetScale. Ось. .NET Framework має свою документацію і маркетинговий сайт також на той вінді. Ну, тут багато досить популярних, як би сказав би, компаній, які використовують той вінд, і не потрібно боятися, що це якась unknown штука, яку ніхто не використовує, лише хайп наводять такі, о, круто-круто, але вона ніде не працює. Насправді вона дуже класно працює, її дуже легко кастомізувати під будь-який сайт, під будь-який дизайн, вибачаюсь, і не всі тайвін сайти виглядають однаково. Ось, навіть поглянувши на цей, можна сказати, що це є неправда. Ось, але повернемося до нашої презентації назад. Ось. Коротенько про плюси і мінуси. Що нам Tailwind дає? Нам, звичайно, дає швидкість розробки, тому що ми майже нам ніколи не потрібно торкатись і чи створювати CSS-файли, чи ставити компоненти. Ну, і в такому ключі ми можемо просто швиденько накидати класів, і воно буде гарно виглядати, буде працювати, і життя прекрасне. Ось. Але насправді, щоб доволі гарні дизайн-системи зробити, це недостатньо, звичайно, треба багато часу потратити на кастомізацію. Ще який плюс – консистентність. Через те, що вже він надає вам готові токени, які ви можете використовувати, вам не потрібно сильно запарювати, що ваш хідер ось такого розміру буде відрізнятися від такого самого хідера в якомусь там, не знаю, на іншій сторінці. Все вже задефайнено, ви можете це використовувати, ви можете це оверрайдити. Якраз переходимо до наступного пункту про flexibility. Того, що Tailwind, оскільки має купу-купу utility-класів, ви ніяким чином не обмежені в тому, наскільки складний ваш інтерфейс і як ви можете реалізувати. В нього є завжди механізми, навіть в найскладніших ситуаціях правильно написаний правильна комбінація класів вам дозволить збудувати ваш інтерфейс. Також з коробки там такі плюшки, як Responsive Design, задефайнені такі популярні медіа квері. В принципі, вам їх достатньо буде, можете додати своїх. Також overhead від CSS майже пропадає, що я маю на увазі від оверхеду. То, як ви його розумієте, то читають, його може, в принципі, не бути. І бандл, потім, який у вас результуючи виходить, він є досить маленький. Тобто він спочатку росте, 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 а потім майже пряма. Ось, і він ніяк не змінюється. Ось, що є досить критично для проєктів, які є, ну, великими, я би сказав. Ось, коли ваш бандл 20 кБ замість того, щоб бути 200 кБ, і коли воно завантажується, відмальовується набагато швидше, у вас і перформанс метрики набагато краще, і юзери щасливі, через те, що їм не потрібно чекати, поки ці 200 кБ завантажаться. Ну, і також така плюшка є, як ком'юніті-екосистема, вже, та він вже досить, ну, вже пару років існує, його вже досить багато хто використовує. Вже склалось таке ком'юніті, і сама екосистема має багато плагінів, не тільки як для того Вінда, але й для ваших редакторів коду. Без проблем можете там VS Code поставити додатки, без проблем можете в App Store, навіть Vim можете поставити, якщо ви хочете. Ну, але це для тих, хто любить кожен день бавитися з конфігураціями. Також купу плагінів для Figma є, якраз конвертують ці змінні, які є в фірмі, в той івент конфігурації, або, в принципі, в CSS змінні, які можна потім в той івенті також використовувати. Ось. І, що є важливо, дозволяє дуже глибоку кастомізацію. Тобто ви можете змінити і додати будь-що за допомогою, починаючи від CSS змінних,
закінчуючи, відповідно, ви знаєте, що CSS зміни можна їх просто вирадити, і щось змінюється. Але ви також можете писати свої пресети, плагіни. Ось, якщо у вас Tailwind щось не влаштовує або чогось нема, без проблем, пишіть плагін, і все буде прекрасно працювати. Ось. І, звичайно, поговоримо трошки про недоліки. Ось, дуже старався, щоб намалювати вам ці прямокутники, але це таке. Звичайно, вам потрібно буде трошки витратити часу, щоб зрозуміти, що, як працює, як в Tailwind реалізовані ті чи інші штуки, як ці список класів є майже безкінечним, майже бивні. Все одно ж, якісь ліби цьому є, але цього всього багато, і треба розбиратись, читати документацію. Навіть зараз я, коли то маю щось написати, використовуючи той він, вони завжди документація відкрита з пошуком, бо я часто забуваю, особливо коли свічаєшся між проектами, де звичайний, там, наприклад, CSS чи LESS чи SCSS, неважливо. Звичайні якісь approach використовуються із той він, то у мене завжди документація відкрита, і там пошук дуже класно швидко працює в будь-які. Просто пишете назву property. Ну, якби ви хотіли це CSS-ом робити, і вам Tailwind відразу в перших трьох верхніх результатах показує, як це зробити, використовуючи класи, utility класи. Так, є єдиний такий нюанс, що цих utility класів може назбиратись дуже багато. Ось, і ваша HTML-ка може потім виглядати не дуже приємно, я би сказав, де класнейми займають три стрічки в HTML-ці, і потім починаєш їх читати. І в принципі, це дає трошки навантаження на то, як це все докупи збирається і як воно все це працює. Але насправді навіть на сайті Tailwind вони пропонують різні approach, як це можна все упростити. Оскільки багато хто з нас працює з UI-ними фреймворками, це straightforward way, типу, скоротити розмір цих класів, просто використовуючи компоненти. Ось вже компоненти будуть мати ізольований якийсь свій вигляд, behavior, і ми можемо, вони не там вже на рівні компонентів цих класів менше. Потім ми трошки піднімаємося вище, і в нас є композиція компонентів, і воно все дуже плюс-мінус гарно складається. Дехто може сказати, що Tailwind нас обмежує. Ми мало маємо контролю над цим, що робиться, і то, що ми можемо писати. От якраз ці хрестики. Я можу сказати, що це валідний поінт від людей, але в загальному, якщо розібратися з Tailwind, це не є правда, тому що ви можете. Tailwind – це той самий CSS, і він ніяк не обмежений тим, як ви можете писати. Колишні версії, там версія друга, особливо ще перша, та там були нюанси, але зараз, наприклад, ви можете без проблем писати в квадратних дужках arbitrary values, клас, звертатись до селекторів, складні писати, які типу є CSS селекторами. Але якщо вам це потрібно, звичайно, ви ніяк не обмежені в тому, що ви пишете. Ось. І далі, якщо ви все-таки якісь бачите повторюваність чи чогось вам не вистачає, є плагін API, ми якраз сьогодні трошки хай-левельно подивимося на нього. Ось. І таким способом ви можете розширити існуючу функціональність. Ось. Далі наступні два поінта про Initial Setup and Configuration і Build Complexity. Їх можна об'єднати в одну штуку через те, що будь-де, де є PostCSS, це майже більшість популярних тулів, які дозволяють там працювати з фронтенд тулінгом, тобто той самий Webpack, White, якщо подивитись до бандлерів, White під капотом ролапи використовують. Всі працюють з PostCSS дуже прекрасно, і всі це розуміють, як цей постпроцесор потім обробляє CSS input. Ось якраз Tailwind просто використовує і працює з PostCSS-ом своїми кастомними директивами. Ось. І досить класно все інтегрується, і потім також досить легко білдається завдяки цій комбінації. Ось, це за плюси і мінуси.
Якраз перейдемо до, мабуть, трошки цікавішої частини, де я вам буду показувати трішечки коду. Трішечки коду. Так. Дозвольте мені мати пару секунд, щоб це все запустити. Як їх можна конфігурувати? Та зазвичай стартує набагато швидше, але не тоді, коли стрімиш свій скрін. Це особливо незручна ситуація, коли починаєш щось показувати, розказувати, а зараз буде демо, і як завжди, все розвалюється. Ось. Поговоримо, яким чином ж, ну, які апроучі популярні, я би сказав, для того, щоб підтримати якраз багатотемність вашого застосунку. Перший апроуч це якраз є CSS змінні. Так. Як ми бачимо, от у нас є телевін кольори, і знизу є кольори, які повинні запаятись відповідно до того, яка тема зараз є ввімкнена. В мене тут є три теми: одна є базова, друга є така зелена, назвав її щось там сукновий гай, неважливо. Третя тема це є рожева. Давайте подивимося, як воно у нас працює в розмітці. Секундочку. Я тут використовую дата-атрибути, але просто для того, щоб не прив'язуватись до якогось конкретного solution, як можна перемикати теми. В загальному всі теми перемикаються однаковим принципом, десь всередині на HTML чи на баді кидається якимось чином чи клас, чи дата атрибут з темою, яка є поточно вибраною. Насправді це вибір теми і перемикання є досить складним процесом, для того, щоб, тому що треба враховувати дуже багато факторів, і насправді дуже одна така неприємна є особливість, що контент може блимати, поки ще там весь JavaScript чи ще щось не завантажилось. От тому існують там певний набір бібліотек, які це вирішують. Ось я, от, як я вже сказав, роблю це все через дата-атрибути. От у мене є там базова, є тема, добре, не сосновий гай, але зелена, і ще є мелон, тобто якась червоно-рожева. Ось як воно все, оскільки теми є, але воно тут нічого не працює в цеслині, чому нічого не працює? Давайте поглянемо, як воно має працювати. Ось Tailwind, як вже я зазначав раніше, є його досить легко кастомізувати. Оскільки в Tailwind є вже предефайнений набір пропертей, які можуть використовуватись для визначення кольору. Цей колір, ці зміни можна редефайнити будь-яким чином, який ви хочете. Ось. В даному випадку я використав варіації, щоб матчити з Tailwind, тобто 500, 100, 50, 100, 200 і так далі, але вже самі кольори не конкретні значення писав, а CSS змінює. Ось, і якщо вам цікаво, чому що це тут за дивний такий синтаксис, alpha value якраз це для того, щоб підтримувати, мати підтримку прозорості на кольорі. Тобто без цього placeholder, той event, якщо ви там через flash якось опишете йому, опишете opacity, то він не запрацює. Що я маю на увазі через flash? Той він дає таку можливість шортхендом описати як колір, перша частина до слиша BG Primary 600 слеш і Opacity. Це такий шортхенд, щоб не писати ще додаткові utility класи для того, щоб проапдейтити Opacity. От, у нас є такий placeholder для alpha value.
І, в принципі, далі ми можемо відштовхуватись від того, що нам потрібно лише визначити value для цих CSS змін. Ми це можемо написати в нашому рутовому, де всі та він директиви підключаються в CSS файлі. Ось ми задамо, наприклад, базові кольори. Потім у нас декілька є тем, оскільки ви тут бачили, що у нас є все синє, значить, я тут, звичайно, все документував, бо досить часоємний процес того, щоб визначити ці всі кольори. Дай секундочку, це все розкоментуємо і подивимось. Що всі наші кольори змінились. Тобто, як воно працює? Тут ті самі дата селектор. Тобто, якщо селектор Base або Melon або Pine Green, CSS змінні, оскільки вони мають властивість такі, то що це є змінні, їх можна перевизначати, ми якраз перевизначаємо їм value, і відповідно, якщо дивитись на розмітку, тема Melon якраз. Цей селектор, цей дата-атрибут зробить так, щоб всі змінні перевизначились на задане нами от раніше значення. І колір буде у нас тоді рожевий. Ну, це досить як базовий approach для того, і майже не стосується того івенту, крім того, що ви можете так визначати кольори. Ось, це в багатьох проєктах так само робиться. Є якісь селектори, є якісь змінні, вони оверрайдяться просто. Добре, підемо трошки глибше. У нас є. Підемо до плагінів. От якраз цей момент, що той івент досить є його легко кастомізувати, і якраз це для цього використовується плагін. Ось що таке є плагін? Плагін це просто якась функція, яка дозволяє нам додати якусь. Функціональність, яка не є реалізована в Tailwind, або додати нашу кастомну якусь функціональність, яка властива тільки нашому проєкту. Ось, по факту, тут у нас є такий челендж маленький, щоб показати, як плагіни працюють. Ми можемо зробити плагін, який зробить весь текст на цій сторінці uppercased. Ось, як це виглядає? Дуже просто, коли коментуєш і розкоментовуєш. Ось. Самий базовий плагін, він дозволяє додати от якраз оці директиви, які ви бачили раніше. Base Components Utilities. Плагіни дозволяють якраз на ці різні шари додати свої якісь стилі, чи додати, ну, в даному випадку. Це досить просте стилі, досить прості стилі, але можна додати будь-що, що є CSS. Тут єдиною вимогою є те, що ви маєте писати, типу, а-ля стилі CSS in JS, тобто property є такими, які ви писали, використовуючи JavaScript. Ось оцей буквально дуже простенький плагін додає в base layer ось такий стиль. Тобто каже body і. Text Transform Uppercase дуже простий, дуже проста property. Збережемо, і як ви бачите, стилі стали, тобто текст став uppercase. Це такий дуже простенький плагін, але це для того, щоб зрозуміти, що далі ми будемо робити, як можна далі піти, і ось цей код, який ми писали тут. Оці всі змінні, насправді, можна їх тут не визначати і тримати ось наш CSS-файл мінімально можливим в плані розміру. Тобто максимум, що може якісь там пару директив і все. Ось, підемо до плагіну. Я вже тут якраз підготував цей плагін, бо щоб написати його, також купу часу потрібно і можна окремо. Як презентацію цього плагіну робити, але що він вміє робити? Було б добре, коли ви пишете якусь дизайн-систему, якщо вона підтримує
багато тем, якраз ці теми якось окремо описати і просто прокинутися цьому плагіну. Якраз я це зробив, просто в JSON описав якраз ці теми, описав всі кольори. Ось тут я цей плагін викликав і просто передав ці теми, які я тут імпортую на лінійці номер 2. Ось. Сам CSS мене вже виглядає без всіх цих змін. Ось. І маємо трошки коду, щоб це все запрацювало. Ось. Це вже трошки складніший плагін. Це плагін, який підтримує як і додавання чогось, так і бере і підтягує свою конфігурацію для теми. Як ця тема, що цей плагін робить? Він дуже, якщо дуже просто висловлюватись, робить те саме, що тут. Він бере інжектує всі змінні, які у нас описані в JSON. Ось тут. Він бере просто розбиває ось цей шлях на CSS змінні, тобто конкатенує стрічку, робить, наприклад, назву теми, і потім тире-тире primary і тире-50. От якраз це все плагіні описано. Тобто він до базового леєру додає ось такі теми і якраз трансформує об'єкт до CSS змінних. І так само треба з утилітами, щоб підігнати якраз шейп нашого JSON до шейпу, до того, який то він очікує. Тут трошки є пару рекурсивних функцій, оскільки кольори це така конфігурація той Windows, яка підтримує рекурсивну вкладеність. Також нам треба рекурсії походити і подивитись, чи value є звичайною стрічкою. Тоді ми можемо якраз ці кольори просити значення для CSS змінної. Якщо ні, то далі рекурсивно йдемо, розбираємо той об'єкт. Ось в такому ключі теми працює. За допомогою цього плагіну, що можна зробити? Можна мати безліч тем, і цей плагін можна використовувати на будь-яких ваших проєктах, щоб підключаючи його, описуючи свої теми, і все прекрасно працює. Ну, це ідеально у світі. Ось, це коротко про теми. Що ще? У нас є дуже класні компоненти, і, звичайно, у мене презентація трошки підвисла. Як можна використовувати Tailwind для того, щоб писати компоненти, як я вже раніше казав, які є досить багато мають варіацій всередині? Цей слайд також досить коротенький, я швиденько альтабуюся в код. І Zoom мені все затулив. Також маю його запустити. Справді, такі компоненти ніколи є досить простими, і навіть звичайна кнопка, зараз вам покажу на сторінці, має купу варіацій, і вони не всі тут представлені, як воно виглядає. Ось чому я взяв кнопку, це досить гарний приклад, тому що і простий приклад, щоб показати, як воно все виглядає. Ось. Так, будь ласка, працюй. Ось, зазвичай кнопка це не просто кнопка, а вона має різні варіанти, як вона виглядає. Наприклад, Outline, Plain, Solid. Ось різні. Тут я назвав це інтент, намір, неважливо. Різні варіації того, кольорові варіації вони можуть мати. Тобто, наприклад, primary, secondary, там якийсь warning, danger або success, різні розміри. Іконка може бути звичайно прямокутною, заокругленою, іконка, кнопка. Може мати іконки різні, без іконок, може показувати тільки іконку. І відповідно, і так далі. І ця кнопка, яка показує тільки іконку, може бути заокруглена. І дуже багато таких якихось нюансів. Якщо чесно, використовуючи просто звичайний Tailwind і використовуючи просто звичайні, наприклад, React чи JavaScript, тут до
дуже багато іфів писати і тернарок, і вкладених тернарок, і потім цей код би дуже страшно виглядав. Ось, ну, я вже це спробував, я такий, окей, може є кращий якийсь спосіб от такі різні штуки реалізовувати. Ось, хоча от воно тут виглядає досить просто. Є кнопка, передаємо якийсь варіант, чи передаємо інтент, чи передаємо, тут інтентів доволі купу, доволі багато, чи передаємо ту ще іконку, чи передаємо лише там, наприклад, shape, чи раунди, чи якийсь дефолт. Ну, виглядає прикольно. І я навіть рекомендую використовувати такий approach, що краще не використовувати якісь там boolean змінні, наприклад, is outline, is plain, тому що це приносить свою складність, цей код, і просто краще використовувати для цього якісь union значень. Ось. Як сама кнопка виглядає? Кнопка, кнопка, кнопка. У мене тут декілька кнопок є, але все це ця кнопка має тільки один if, і то, який не стосується стилів. Ось. Тут дещо з Radix я використав. Це така популярна бібліотека для того, щоб писати і створювати. Для бібліотеки з компонентами. Ось. Є лише один if, який це всю магію кнопок і стилів робить. Насправді всі стилі приховані в оця вся логіка, прихована і абстрагована, і під капотом там використовується декілька бібліотек, щоб загрегувати цю логіку і майже ніколи не писати ніякі умови або свічі, або якісь хелпери, які вам дозволять скомпозувати це все докупи, щоб воно гарно виглядало, і щоб ще стилі не конфліктували один з одним, і стилі можна було переписати зверху навіть, тобто з на компоненті, які консюмить ці от базові компоненти. Які, але насправді ось ці всі підходи можна досить легко генералізувати, що ви можете просто тримати мапу з варіаціями. Наприклад, що я маю на увазі мапа? Мапа – це просто об'єкт k-value, і ви, наприклад, в об'єкті тримаєте всі доступні розміри, і потім з цього об'єкту пропертею, яка передана на компонент, пікайте ті класи, які вам необхідні. Чому я використав libu для цього? Тому що зазвичай, коли ви починаєте щось робити, ви пробуєте якісь базові провочі, стикаєтеся з якимись проблемами, і щоб не придумувати велосипед декілька разів, вже розумні люди створили для цього декілька бібліотек, які дозволяють якраз мультиваріативні компоненти описати. Як ви бачите, тут досить все декоративно описано. Я можу писати розміри, от такі варіанти, як розмір, і передати всі розміри. Я можу shape передати, зовнішній вигляд, навіть якісь композовані варіанти. Можу сказати, от коли ці три варіанти матчаться, будь ласка, додай мені ось такий клас. Ось, досить все декоративно і легко мейнтейниться, і гарно працює, і автокомпліт також працює. Чому автокомпліт працює? Бо в App Store раніше не працював, вони там додали налаштуваннях, для того він до налаштування експериментальні, ви можете прописати регулярний вираз, який дозволить автокомплітити будь-де, навіть якщо це не клас name. Ось, і що це за бібліотеки? Насправді є декілька популярних бібліотеків, бібліотек для того, щоб це все реалізувати. Але я використав таку досить мажорну, яка раніше називалась Class Variance Authority, зараз CVA, нарешті там ownership передали, а вона дозволяє якраз ці мультиваріативність якраз досить декоративно описувати і прикольно. Що ще тут використано? Крім Class Variance Authority, ще є невеличка утиліту, він експортить як KSAX чи Class Names, як раніше колишня утиліта була, та вона і зараз використовується в старих проєктах, але чому не меншу і не швидшу, не краще використовувати. І ще в мене використовується тут Tailwind Merge для того, щоб якраз резовувати конфлікти
з класами, тому що, наприклад, ви можете задати компонент всередині має свої класи для бекграунду, наприклад, а ви хочете це оверайднути в компоненті consumer. Наприклад, якщо я відкрию, от моя кнопка, яка є outline, тут ця перша. Припустимо, я хочу, щоб воно Shift заліпає. Що я хочу, щоб ця кнопка стала рожевою. Швиденько напишемо. Майже рожево, але як завжди, все тупить. Але оцей time merge дозволяє якраз омітнути ті класи, які є важливими, тобто важливі ті, що в даному моменті, які прикольний кіт, які передаються зовні. Тобто юзер, який використовує цю кнопку, то точно знає, що він хоче цю кнопку кастомізувати цим такими стилями. І відповідно наша рожева, не рожева кнопка сталася такою. Тобто ці бібліотеки і їх комбінація дозволяє дуже прикольно кастомізувати і робити ці варіації різних компонентів. Ось. Також хочу додати, що є перед тим, як відповідати на ваші питання, якщо вони, звичайно, такі є. Також хочу додати, як вже я зазначав раніше, що є декілька бібліотек, є специфічно для Tailwind, є бібліотека Tailwind Variants, яка дозволяє робити те саме, але там є плюшки, трошки більше плюшок, але мені ці плюшки не потрібні, тому їх не використовую. Також, якщо вам цікаво такий utility first approach, але ви там категорично ненавидите проти і ненавидите Tailwind, є така штука, як дозвольте вам показати, яка називається Vanilla Extract. І саме такі така бібліотека додаткова для Vanilla Extract, яка дозволяє реалізувати те, що є в Tailwind, але на ваш смак. І якраз воно також зробить вам ці utility класи, і ви можете ще більш кастомізувати це все, як воно виглядає. Ось, прикольна ліба сама по собі просто робить, якщо ви цінуєте, наприклад, Type Safety і любите а-ля Styled Component Approach, воно робить, дозволяє вам писати стилі в такому ключі, але ще більше це є Zero Runtime, тобто ніякі негативні ефекти від CSS і JS вас не наздоженуть і не спіткають в ваших проєктах. Добре, маємо час на питання-відповіді. Дякую, Андрій. Гайс, якщо в когось є питання, будь ласка, розм'ютуйтесь і питайте.